було сказано, рішення затримано. Тепер два місяці платити їм кошти ліки. Де вони? Де хто не буде? Освіта, медицина, ліки не буде. Рішення було підготовлено, але в зв'язку з різночитанням різних статей, неоднозначністю викладених вимог у податковій, дане питання не винесло, не було винесено на розгляд січневої сесії 2015 року. Реформа освіти йде така, що, на жаль, більшість дітей залишиться на вулиці через літо. Написати освіти і науки у першу частину даного речення, тобто дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади, освітні та наукові, всіх форм власності і джерел фінансування, а далі буде. І радіти, якщо у навчальні у місті Мукачеві хтось іще захоче відкрити навчальний заклад і хоча б не буде платити за землю.